Село Сапожин Корецького району – місцевий навчально-виховний комплекс. У спортзалі тихо, але це поки що, каже директор. У другій половині дня тут вирує життя, хоча зі спортивного інвентаря у них лише сітка та гімнастичні козли. Дуже, звичайно, цікавляться, як в селі і маленькі діти, і великі, дошкільнята. В спортзалі практично дітей не можна відманити, навіть з уроків тікають. І така ситуація ледь не у всіх селах. Олександр Приступлюк вже 5 років тренує 4 команди з Користі та Головниці. Футбол та волейбол, дівчата і хлопці, каже, розписаний весь тиждень. Діти по селах дуже мають велике бажання займатися спортом, тому що от я попав перший раз так, якби в Головницю, то дуже, дуже багато дітей хоче займатися, займаються, записуються. І от мене ще 5 чоловік, вже на протязі, я з вересня місяця займаюся з ними, ще 5 чоловік записалося у секцію з футболу. Проте усіх охочих семеро тренерів, які є в районі, взяти під опіку все одно не можуть. Так само, як і місцева дитячо-юнацька спортшкола. Вона розташована у приміщенні колишнього кінотеатру і якимось чудом у двох тісних залах тренуються 200 учнів. Ще 150 за домовленістю займаються у приміщеннях загальноосвітніх шкіл. В цьому приміщенні у нас займається цивільна боротьба, карате, в цьому залі пауерліфтинг. І, ну, звичайно, важко вмістити. Є такі перспективні плани, навіть розроблені проекти в майбутньому. Дуже хочемо, щоб добудували ще 2 зали. Це для боротьби, борцовський зал і для тенісу. Проте на добудову приміщення треба значні кошти, яких наразі в районі нема. А дітей залучати до спорту – гостра необхідність, адже 350 спортсменів – то лише 8%. Вихід у районі знайшли і вже в найближчому майбутньому планують збільшити цю цифру вдвічі. Ми подивилися можливості наявні кадрові в районі, віднайшли 12 кандидатур, які мають бажання займатися з дітьми, відповідно проводити заняття в секціях. І ми з 1 вересня введемо через дитячо-юнацьку спортивну школу 7 ставок, комусь півставки, комусь, тобто це не буде 7 людей, їх буде більше, але це буде 7 ставок, і відповідно ми збільшимо на 320 дітей, відповідно охоплення дітей фізичною культурою і спортом. Але працюватимуть ці тренери не в Корці, а для зручності дітей в селах, у школах, які мають кращі бази. Відтак, учням їздити нікуди не доведеться. І завдяки такому нововведенню, окрім збільшення кількості спортсменів, в районі очікують ще й зниження рівня підліткової злочинності. Тут сподіваються, спорт допоможе зайняти і відволікти дітей від вулиці. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».